Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що все більше поліцейських відмовляються приймати участь в рейдах ТЦК. Пишуть рапорти та звільняються. Особливо після вчорашнього штурму людей. У Звяглі Житомирської області чоловік помер у лікарні після того, як йому стало погано у ТЦК та СП. Так інформація про померлого військовозобов'язаного поширилася в одній з місцевих груп. У мережі Фейсбук, де в коментарях смерть чоловіка пов'язують з певними діями з боку ТЦК та СП. До другого відділу Звяглівського РТЦК та СП доставили військовозобов'язаного для проходження ВЛК. Свідки зазначають, що чоловік декілька днів до цього зловживав алкоголем і був з ознаками легких травмувань, стверджують у військкоматі. Далі, як кажуть у ТЦК, уранці чоловіка схопив епілептичний напад, спричинений тривалим вживанням алкоголю. Йому надали першу невідкладну медичну допомогу, викликали карету швидкої. Слідчо-оперативна група на місці інциденту кваліфікувала подію як самокаліцтво. На жаль, 2 червня від отриманих під час епілептичного нападу травм чоловік помер у лікарні, додали військові. Слідчі, які проводили експертизу, зазначили, жодного стороннього фізичного впливу на чоловіка не чинилося. Зазначимо, що смертельні випадки з військовозобов'язаними, пов'язаними зі знаходженням військовозобов'язаних на території чи будівлі ТЦК, відбуваються не вперше. Наприклад, наприкінці вересня на Закарпатті у приміщенні одного з військкоматів області помер чоловік. У ТЦК пояснювали, що він був придатний до служби, але його стан різко погіршився. Люди досі мітингують, штурмують ТЦК та поліцію, вимагаючи визнати провину та розповісти правду. Саме тому Єрмак і створює військову поліцію, тому що звичайна патрульна відмовляється йти проти народу та моментами виконувати антиконституційні накази. У Раді запропонували по-новому переслідувати порушники військового законодавства. У новому законопроєкті про військову поліцію є одразу декілька норм, які звернули на себе увагу юристів. Йдеться про те, що військовим поліцейським парламент планує надати право в окремих випадках потрапляти у житло порушників законодавства. Такими юридично можуть вважати і ухилянтів. Та надати право платити гроші фізичним особам за допомогу розкритті злочинів. Наприклад, в пункті 11 статті 16 цього законопроєкта зазначається, що військова поліція має право на наступні дії у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей та майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, у випадках та на підставах, передбачених законом, проникати до житла чи до іншого володіння особи з негайним повідомленням органу досудового розслідування та прокуратури. Адвокатка Катерина Аніщенко, яка знається, зокрема, і в питаннях мобілізації та військової сфери, в коментарі для TSN.UA розповіла, що разом з цим законопроєктом в парламенті розглядається законопроєкт щодо внесення змін до адміністративного та кримінального кодексів. Розширено перелік повноважень, каже Катерина Аніщенко. Та продовжує, якщо зважати на мету цього законопроєкта щодо запровадження військової поліції, то там мається на увазі те, що вони мають право розшукувати саме військовозобов'язаних, тобто дезертирів, тих, хто вже порушив вимоги закону, а не ухилянтів, які не прибули та не оновили свої військово-облікові дані. Але з урахуванням того, що на рівні законопроєкту передбачено зміни до адміністративного кодексу, з урахуванням мети створення військової поліції, я можу припустити, що саме військова поліція буде вчиняти оперативно-розшукові дії по відношенню до ухилянтів, які не оновили свої військово-облікові дані, які не стали на військовий облік, які були оголошені в розшук і не з'явились до ТЦК. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.